Сьогодні, у першу суботу жовтня, Запоріжжя відзначає День міста. Ми вирішили пригадати, як, незважаючи на гноблення Російської імперії, утиски радянської влади, насадження пропаганди та наративів Російської Федерації, місто не полишало боротьби за себе та Україну. 1775 рік. Указом імператриці Катерини II ліквідують Запорозьку Січ. На місці запорозьких зимівників під наглядом та керівництвом російських військових будують Олександрівську фортецю та місто Олександрівськ. Кандидат історичних наук Петро Бойко каже, вже в цей час імперія почала викорінювати спогади про козацтво. Руйнувалися навіть назви. Було заборонено використання терміну «паланки». Просто тому, що це ідентифікує як не Російську імперію. І що з'являється? Повіти. Був відповідний наказ, іменування, наприклад, «Запорозька старшина». Краще написати вже «така-то старшина, такої-то повіту». Наступною за знищення запорізької ідентичності береться вже радянська влада. 20-30 роки минулого століття колишнє Олександрівськ, тепер вже Запоріжжя, перетворюють на індустріальне серце УРСР. Тут, на площі Леніна, будують один з символів режиму – Дніпровську гідроелектростанцію. Сезонники і чорнороби були як найменш соціально захищеною верствою, так і вони отримували найменшу заробітну платню. І, звичайно ж, їхні умови праці були набагато важчими. Це були переважно місцеві жителі. Місцеві, в радіусі приблизно, десь 30-40, може 50 кілометрів. Більше 30 сіл було повністю переселено, починаючи з Кічкаса і далі. Звичайно ж, переселення було таким силоміць. Брали і переселяли. Володимир Лінніков каже, робітники, серед яких було чимало розкуркулених селян, не припиняли боротися за свої права. Істориками задокументовано, що на будівництві греблі спецслужби СРСР виявляли чимало членів спілки визволення України та петлюрівців. У 1990 році, в день святкування 500-річчя Запорозького козацтва, містяни пройшли масовою ходою з синьо-жовтими та червоно-чорними прапорами, розповів науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Сергій Додаренко. За різними оцінками, тоді до заходу долучилося від 300 до 500 тисяч людей. А перший прапор Незалежної України у Запоріжжі підняли 27 вересня 1991 року. Та боротьба за незалежність не завершилася. І вже у 2013 році містяни долучилися до Революції Гідності. Запорізький майдан був одним із самих найбільших на південному сході України, і нам вдалося на вихідні тут збирати 10 тисяч щонайменше людей і підтримувати активність майдану щоденно. 26 січня 2014 року правоохоронці та так звані тітушки, застосовуючи силу, спробували розігнати учасників Запорізького Євромайдану. Олена Єрьоменко згадує, на її очах людей били та затримували. На той час якогось страху чи будь-чого не було. Були затримання, допити, у мене було декілька карних справ на мені, були адміністративні справи і так далі. Знаєте, коли відбулася перемога, я ніколи не забуду те відчуття, коли ти вдихаєш повітря по-іншому. Олена Єрьоменко вважає, саме тоді Запоріжжя довело, що не стане наступною Народною Республікою РФ. Остаточну крапку в цьому питанні запоріжці поставили за 2 місяці на яєчній неділі. Мітингу проти проросійських активістів, що відбувався на Алеї Слави 13 квітня 2014 року. І я стою, кидаю яйця, підходить до мене бабуся, років він 70, дає десь 5 яєць і каже, доня, кинь, я не докину. І от це каже про позицію запоріжців. Сьогодні ж 300-річна боротьба з Росією триває. Понад 200 військовослужбовців із Запоріжжя з початку повномасштабного вторгнення віддали своє життя за незалежність України. Бійці ще 5 місцевих бригад зараз виборюють її на фронті. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Геннадій Корчененков, Максим Савчук. Суспільне новини Запоріжжя.